Добрий ранок, любі діти ансамблю «Альварадо». Сьогодні ми знову з вами продовжуємо займатись. І почнемо, звичайно, з розмінки. Ви маєте вдіти форму, зробити зачіску. Художній керівник ансамблю «Альварадо» Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва Наталія Мильникова під час карантину продовжує працювати зі своїми танцівниками наживо в одній із соціальних мереж. Ми зараз більше часу маємо на розтяжки, бо в нас під час заняття завжди не вистачає на це часу. Ми сумуємо одне за одним, і батьки з нами, діти з нами, вони всі разом і всі сімейно роблять ці відео. Наталія Мельникова через день виходить з танцюристами на зв'язок. На вільний від тренування день дає домашні завдання. Їх мають зафільмувати родичі та переслати керівнику на перевірку. Я подивилася ваше відео і кожному зробила зауваження. Ви знаєте, над чим треба попрацювати особисто. В ансамблі «Альварадо» займається 120 школярів. Їхній керівник каже, займається з усіма, хто має вдома вільний гаджет та доступ до інтернету. У родині Тертичних, яка зараз на зв'язку з керівником, п'ятеро дітей, троє займаються в ансамблі. Всі дуже залюбки це роблять. Їм дійсно мало місця засняти відео, і мама знімає з другого поверху, бо в них двоповерхове ліжко, з другого поверху зверху знімає нам це відео. Але це дуже весело, дуже позитивно. Привіт, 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 дорогенькі. Ну, давайте, починайте, покажіть, як ви робите вправи. Мама п'ятьох дітей Олена Тертична розповідає, школярі щодня роблять уроки, дивляться їх по телевізору, а з дошкільнятами жінка займається окремо. Та для фізичних вправ і вона, і діти знаходять час щодня. Вони займаються, значить, досить серйозно. Зранку і ввечері від півгодинки до годинки. Ну, взагалі день зайнятий. Тобто, тим, кому не подобається карантин, хочу сказати, що вони ще радості не бачили. Через карантин танцюристи вже пропустили важливі змагання, каже Наталія Мильникова. Це конкурс колективів Міністерства освіти і науки України у Львові. За її словами, цього року доведеться пропустити чимало фестивалів і конкурсів, але навіть після закінчення карантинних обмежень цього року за кордон не виїжджатимуть. Навіть по Україні, я думаю, що спочатку треба всім оговтатись, привести до ладу свою нервову систему, і це все почекає. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.